ОСББ – абревіатура, яка відносно недавно стала широко використовуватись і впевнено увійшла, а подекуди істотно змінила життя мешканців міст України, зокрема й на Волині. Хто ж перебуває в інформаційному танку і чомусь був ізольований від новин зовні, розшифрую – ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І кожне таке «О» обирає голову якого, чи яку інколи з часом теж називають словами на «С» або «Б», які вже розшифровуються геть інакше і дуже перегукуються з назвою програми. Матюкатись хочеться. Що ж трапилось? А трапилось відключення світла у будинку на бульварі Дружби народів 4А. У Луцькій філії Обленерго повідомили, що пішли на такий крок через борги ОСББ, а про відключення повідомили голову об'єднання. Однак, як виявилось, мешканці багатоповерхівки ні сном, ні духом, ані про відключення – ані про борги. Дізнавшись про які, люди кріпко здивувались. А що керівник? А керівник перестав виходити на зв'язок. Та й усе. От хоч не хоч, а саме в голову лізе оте про «за дурною головою». Ну, бо і правда, нема людям спокою. Є таке відчуття, що жителі будинку на бульварі Дружби народів 4А нинішнього голову більше не оберуть. А ще є передчуття, що на чинного керівника ОСББ очікує не надто приємна розмова, бо не одному мешканцю вже згаданого будинку від такої ситуації матюкатись хочеться. Мені ж у цьому випадку не тільки через дії голови ОСББ прикро, а ще й через дії представників Обленерго, бо постанову Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг про те, що на час воєнного стану забороняється припинення житлово-комунальних послуг у разі їх неоплати, ніхто не відміняв. Чи для Обленерго закон не писаний? Ну, що це ви за ловін для жителів будинку влаштували? Взяти і обрубати – це найпростіше, але якщо є постанова, яка це робити забороняє, то вже будьте добрі її дотримуватись і шукати інших шляхів вирішення навіть направду неприємної ситуації, щоб людям ще й від ваших вчинків матюкатись не хотілося. Погоджуєтесь? З вас лайк і репост цього відео чи оправдані дії представників Обленерго? Пишіть у коментарях.